Рогатий власними руками сумський електроавтотранс лаштує новий тролейбус. Вже протягом місяця працівники підприємства намагаються вдихнути життя в купу заліза. Чи вийде саморобне диво на сумські вулиці і як працюється комунальному транспорту за відсутності конкурентів маршруток, розкаже Юлія Настенко. Поки маршрутники страйкують, у тролейбусному управлінні кипить робота. 49 машин трудяться в напруженому режимі по 16-17 годин. Тим більш, з 5 грудня в місті відкрили два нові маршрути. Електролініями поєднали автовокзал з аеропортом та аеропорт з вулицею Ковпака. Тож відпочивати ніколи. Працюють усі. Працюють, не враховуючись з часом. І ми, я так вважаю, що ми справляємось з поставленою задачею у місті, хай не з таким інтервалом, але більш-менш утримуємо ситуацію. Але й доходи зросли майже вдвічі. Зокрема, лише 4 грудня виручка склала 66 тисяч гривень проти звичних 34. Та навіть цих грошей не вистачить, аби повністю забезпечити обласний центр саме таким транспортом. Тролейбусів треба вдвічі більше. Тут кажуть, без додаткового фінансування не обійтися. При таких нагрузках, вони тролейбуси перевозять людей, такі нагрузки, вони йдуть на запчастини, на ресори, ламаються двері, і більшість цих грошей йде на того, щоб оперативно відремонтувати тролейбус і пустити знову в лінію. Відтак вирішили оживляти старі авто власними силами. Вже місяць тут лагодять перший продукт особистого виробництва. За основу взяли каркас зі старої машини. Далі ж все з нуля. Самі достаємо запчасті, самі договорюємося. И дело в том, что это у нас как бы на данный момент первый троллейбус, поэтому мы на этом учимся, пытаемся учиться, пытаемся делать так, чтобы оно было добросовестно, доброкачественно. Відтак пілотним проектом займаються 12 робітників. Йде утеплення і шумоізоляція тролейбуса. Работається нормально. Скільки ще залишилося утеплювати і наскільки важко це робити? Воно не дуже важко. Время забирає. Такий варіант обійдеться місту лише в 350 тисяч гривень. Міська рада на проект виділила третину. До слова, кожна нова машина коштує більше 2 мільйонів. Випустити саморобного рогатого на Сумській вулиці обіцяють орієнтовно за 10 днів. Поки ж завершують останні приготування. Залишилося внутрішньо оформити салон та пофарбувати машину ззовні. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.